Протягом декількох останніх років одяг із фірмовим пікселем Збройних сил України, з псевдошевронами чи нашивками з групою крові дедалі частіше можна побачити на цивільних. Хоча, за словами юристів, носіння військової форми цивільними зі знаками розрізнення військовослужбовців ЗСУ на законодавчому рівні заборонене ще з 2019 року. Щодо притягнення до відповідальності за носіння військової форми, це передбачено статтею 186 прим. 8 Кодексу України про адмінправопорушення. Але там є обов'язкове формулювання даного адмінправопорушення. Якщо можна, я його зацитую. Носіння військової форми одягу із знаками розпізнання військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, особами, які не мають на це права. Відповідно до даного формулювання даної статті, притягають до адмінвідповідальності тих осіб, які носять військову форму обов'язково із розпізнавальними знаками, тобто шевронами. Штраф за носіння цивільними військової форми з розпізнавальними знаками наразі становить від 2550 гривень з обов'язковою конфіскацією форми, зазначає пані Наталя. В першу чергу частиною першою передбачено може бути попередження або накладення штрафу від 2550 гривень. Якщо ці дії, які мною було зацитовано саме норму статті, були вчинені протягом року повторно, тоді передбачено відповідальність від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 3200 і вище. Це за повторний злочин, якщо він вчинений на протязі року. Оштрафувати громадян можуть працівники поліції та муніципальної поліції. Притягнути відповідальності за даною статтею можуть працівники поліції, працівники муніципальної поліції, а також звернутися про складання даного протоколу працівники ТЦК та СБ. Та є ті, хто має право носити військову форму у період воєнного стану. Це зазначено у законі, каже адвокат. У військовий час військову форму мають право носити президент України, міністр оборони України, військове командування, військовослужбовці ЗСУ та інших формувань, а також військовозобов'язані під час проходження зборів, також курсанти та ліцеїсти, а також громадяни, які звільнені з військової служби, але їм надано право на проходження військової служби. До військовослужбовців ЗСУ відносяться також ті військовослужбовці, які і перебувають у відпустці. Наразі у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, де пропонується в Законі України про правовий режим воєнного стану встановити заборону носіння військової форми. Вказано, що під час дії правового режиму воєнного стану цивільним громадянам забороняється носіння військової форми чи будь-якої іншої форми або одягу, які нагадують військову та можуть вводити в оману.